І погратися, і навчитися. У Дніпрі в одному із репетиторських центрів для маленьких переселенців проводять безкоштовні заняття. Дітям викладають математику та мови. У закладі кажуть, це не тільки підвищить обізнаність малюків, але й покращить емоційне самопочуття. Як проходять веселі уроки – у нашому сюжеті. Шиють ляльки-мотанки, повторюють математику та вивчають англійську. У цьому репетиторському центрі Дніпра завжди є чим зайнятися. Раз на тиждень класи закладу переповнені. Маленькі учні – переселенці з окупованих територій. Діти приїздять до нас на заняття, і ми організовуємо для них по 3-4-5 уроків за один день. Це може бути, і це буває, математика українська, англійська, історія. Це якісь майстер-класи, які ми проводимо. Все, що хочете, да, ми робимо з дітьми. На перервах, звичайно, спілкуємося з ними, просто бігаємо. Діти зможуть відпочивати, да, насолоджуватися тим, що відбувається. Тобто така атмосфера, да, проста, легка. Відпочити з користю. Саме так можна охарактеризувати тутешні уроки. Адже головна їхня задача – не перевантажити, а відволікти учнів. Ось на цьому уроці діти поєднали дві справи – рукоділля та спілкування. Заматую в неї і беру абату. Потім беру фартушок, я маю возле шеї і теж наматую ниткою. Розрізаємо на два узла, щоб крепко було. А в цьому класі теж зібралися для приємної розмови. Щоправда, говорять англійською. Can you tell me about summer? We go to the beach. Okay. Do you often go to the beach? Для найменших – заняття з підготовки до школи. А що ви сьогодні на заняттях робили? Рисували, ліпили. Усі уроки в ігровій формі. Аби було весело та пізнавально, задоволені ними не лише діти, а й їхні батьки. Привела свого синочка. Він переходить до 4 класу. Багато пропустили занять, тому треба трошки підтягнути знання. Дуже, дуже гарно, нам дуже подобається, задоволені. Педагоги кажуть, юні учні не зразу йдуть на контакт, а от після занять розкриваються та веселішають, а ще знаходять нових друзів. У них зараз не так багато веселищів, як хотілося б, да? Не так багато розваг, тому ми їх запрошуємо. І у нас є переселенці з Маріуполя, з Донецької області, з Луганської області, багато діток. У нас є перерви також, крім того, що займаємося, у нас є веселі перерви. На перервах вони знайомляться, вони гуляють, грають. Загалом за 4 місяці репетиторський центр Дніпра провів уже 3 тисячі уроків для дітей-переселенців. Усі вони безкоштовні. Відвідати їх можна за попереднім записом. Більше інформації за телефоном 067 965 25 50. Аліна Шевченко, Дар'я Пшенична, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».